Запізнилися. Майже 15 хвилин це норма, 14 пройшло. Ну добре, окей. Ходімо. Олександр Володимирович Сидорук, 36 років, неодружений, виховує сина. Освіта вища, економічна. Навчався у Німеччині за програмою підготовки управлінських кадрів Федерального міністерства економіки та технології. З 2006 року у бізнесі, в 2008 році і донині заступник голови правління ПрАТ «Хмельницька макаронна фабрика». Депутат Хмельницької міської ради від фракції «Поруч». Представляє інтереси округу номер 12. Це частина мікрорайону Озерна. Майно. Гараж і дві квартири у Хмельницькому на 75 і 141 квадратний метр. Загальною вартістю 1 мільйон 124 тисячі 409 гривень. Останнє помешкання придбане у 2018 році. Автотранспорт. BMW 520D 2017 року випуску за 464 тисячі гривень. І старенький ВАЗ 1977 року випуску. За 2018 рік посадовець заробив 184 тисячі гривень. З них половина – офіційна зарплата, решта – страхові виплати та інша соціальна допомога. Заощадження – 305 тисяч гривень готівкою. А ось наша кава. А до речі, знаєте, як називається наш проєкт? Будь ласка, смачно. Спасибі. Ну, судячи з назви кафе, щось пов'язане з перцем, однозначно. Так, кава з перцем. З перцем, да? Так, з перцем. А ну, куштуйте, що скажете. Смачніша кава. Класно? Ви прям так одразу залпом? Я просто не знаю, як каву пити. Я в житті її не пив, це вперше п'ю. Та ладно. Да, я її не знаю смак, тому я вам поламав все повністю. А що, ви не пили жодного разу? Ну, жодного разу в житті не пив каву. А чого так? До речі, мені сподобалось. Тепер завжди буду пити. Це що, справді? А зазвичай що п'єте? А чому в мене в роті починає горіти? Тож вона з кава, з перцем. З перцем, да? А, я просто смак кави не знаю, Юль. А як це так, що ви жодного разу каву не пили? А я в дитинстві, коли дитячий садок казав, мама розповідала, і давали каву, не каву, в дитячому садку дають какао. Какао. Я ось сказав, кофе. Я її з дитинства не любите, не сприймаю. Ні? Да. А що зазвичай, як рано починаєте? Ну чай, звичайно, банально, чай чорний, якщо є можливість, то з лимоном. І все. Клас. Ну що? Шикарно. Не пітнієте, ні? Трохи пітніє, так. Але кава достойна. Кава класна? Насправді. Мені шурки почали труситись. Що, вже? Та, вон, дивіться, п'ю і... Нічого собі, оце жал, ефект. Жал кидає. Оце ефект. Ну, раджу мабуть... слідуючим, хто прийде до вас на проєкт, не гарячкувати так, як я, не пити її. Одразу завтра? Одразу сюди, а смакувати, тому що дійсно дуже смачна кава. Якщо ви каву не пили, що ще в вашому житті вперше? Наприклад, цього року було. Було таке щось? Та, ви що знаєте, раніше? У нас таке життя стресове, що якщо на день, то щось вперше стається. То не вперше за життя піднімуть неймовірні тарифи, вже за серце тримаєшся, то хтось щось цікаве зробить. Наше життя – це повні стреси через те, що все щось відбувається вперше. А як рятуєтеся від стресу? Ну, спокійно. Навчився вже спокійно відноситись до життя. Щоб не сталося на те, що ми не можемо вплинути, просто потрібно сприйняти банально і по-філософськи потрібно до цього відноситись. Ви людина, яка йде на виклики? Ну, звісно ж, все наше життя – це виклики. Колись от ви ж мене запросили в рамках проєкту, можливо, як громадська діяча, да? Там, будучи представляючи інтереси громади в міській раді, це теж був певний виклик для мене в свій час. У 2018-му Олександр Сидорук був героєм політично-розважального шоу «Впізнай свого». Головна ідея шоу – дізнатися, чи знають жителі округа свого обранця. Тоді пана депутата впізнали не усі. Я не знаю. Це, ну, ведучий, я не знаю, Орел і Решка. Да. А цей? Не знаю. А це футболіст також, не пам'ятаю, як звати. Да. А оцей? Я не пам'ятаю. Знайоме обличчя, але не пам'ятаю. Ні? Оце хто воно? Та ви що, дай я побачу. Ні? Ні.
А оцей? Мені там зливаються всі з цим, з одним. Тоже ні? Ні. А оцей? Якийсь ведучий чи хто він там? Не знаю. Та який ведучий, пані? Це ж ваш депутат. Ні, не знаю. Не знаєте? Ні. Та ладно. Зараз. А цей? Ой, ні, я теж. Тоже не знаю? Ні. Та ладно. Не в моєму вкусі. Понятно. А цей? Цього знаю, ну, бо знаю, що Саша звати. Прізвище не скажу. А хто він? Та депутат місцевий. Точно. Хто це? Номер один? Не знаю. Не бачили? А оцей? Тоже ні. Тоже не бачили? Ні. Так. А оцей? Трошки він маленький у мене, я зараз більшу. Це якийсь актор, я... Актор? По-моєму. Це ведучий. Так. Щас я. Це хто? Футболіст. Так. Оп, приїхали. А оцей? Він не врач, звичайно. Звичайно, ні. Ну, знаєш, депутат. Або лікар, або депутат. Ну, не бачили ніколи? Ні, бачила, кажу, що або лікар, або депутат. Варто й сказати, що виклик стати героєм телешоу Олександр Сидорук прийняв. Ну, 5 років каденції вже майже там сплинуло, лишилося ще трошечки. Да. Можливо, будуть місцеві дочасні вибори, можливо, на весну, можливо, будуть на осінь, ще поки що не зрозуміло, 20-го року. Да. Як ви вважаєте ваше депутатство вдалим оцих от 4,5 роки каденції? Якщо брати виключно в рамках ефективності депутата для округу, звичайно, тільки так. Ну, оцінив би його, там, що 2/3 завдань виборців вдалося виконати. Вважаю, це досить таки непоганий результат, але як депутат, як людина, яка спілкується з великою кількістю інших людей, ну, бачив навіть способи підвищення ефективності кожного депутата. Зокрема, мною, от як депутатом тієї ж самої ради нашої місцевої, було зроблено декілька звернень на Кабінет міністрів, на Верховну Раду, в частині підвищення ефективності депутата. Тому що багато хто думає, от, якщо ця людина має цей статус, в неї можливості неймовірно великі. Не обмежені. Да, хотів би всіх розчарувати в цьому, можливо, хто хоче туди. Це дійсно просто відповідальність. Оскільки, окрім того, що ви витрачаєте свій час, свої нерви, а подекуди ще й свої фінансові ресурси на це депутатство, то у вас ще й не все виходить виконати, тому що є бюджет міста, є розпорядники цих от коштів, і депутати вони затверджують. І коли депутат хоче вплинути, якщо він активний, хоче вплинути на ці всі процеси, це все дається важко. От таке в мене питання, а чи потрібно депутатам платити місцевих рад зарплату? Зараз немає зарплати, от мені цікава ваша думка. Кажуть, що якби от платили зарплату, то вони були б набагато ефективніше, відчували б відповідальність за гроші, які все ж таки сплачує громада за їхню діяльність. Погоджуєтеся чи не погоджуєтеся? Депутатам місцевих рад потрібна зарплата? Тому що моя точка зору, що потрібно платити зарплату помічникам депутата. От у мене, наприклад, на протязі тижня майже щодня виникають якісь питання на окрузі. Особисто там, в телефонному режимі, чи можу під'їхати це все зробити, але фізично через цей потік звернень, от у мене за 5 років каденції, от таких от 4 папки в роботі, от опрацьовано матеріалів, звернень, відповідей. І фізично, навіть би, якби я один виключно займався депутатською діяльністю, в мене б не вистачало часу. От якби я з ранку до вечора займався виключно депутатською діяльністю. Тому маю помічників. Зокрема, з кожним помічником є там певні моменти, хто працює дійсно на відповідальності, от кого вдалося знайти, з ким в мене там по-іншому якось ці питання закриваю. Але просто фізично людина не може користуватися. Тому мені, наприклад, зарплата не потрібна, але я за те, щоб помічникам оплачували цю роботу. Хочу вас запитати, ви в 25 років, ви ще молодий, вже молодий, так? Вам зараз 37, так здається? 36. 36. В 25 років ви стали керівником, заступником керівника потужного підприємства Хмельницького макаронного пану. Як це вам вдалося? Дуже молода людина. Я вам дам відповідь, але перед відповіддю розкажу, як я... У мене день народження було там більше місяця назад. Вітаю, принагідно. Так, дякую. І чомусь перший іменинник прийшов, там привітав, каже: «Саш, вітаю, тобі 37». Я так: «Дякую, 37, ми вже сидимо, святкуємо». І тут один із гостів каже: «Так а чого 37, якого ти року?»
Каже, Саш, так тобі 36. Ви не уявляєте, я настільки радувався, що мені рік зрізали. А щодо 25 років і моєї трудової діяльності на підприємстві, в якому я зараз працюю, то до цього... От одразу стали заступником? Не одразу. Можливо, якщо ця інформація відкрита, я вам просто розповім. Це вже четверте моє місце роботи. До цього я працював на трьох організаціях. На одній організації це було півроку, на інший рік, на третій рік. І макаронна фабрика – мій уже четверте місце роботи. Да. До макаронної фабрики я 2,5-4 роки працював в інших юридичних особах. Тому мав уже досвід потрібний для цієї роботи. І коли з керівництвом спілкувався, тоді мені теж довірили цю посаду і цю роботу. Тому це не те, що, от так як ви кажете, 25 років. А працював я ще з інституту, з третього курсу. У мене був індивідуальний графік, я оформив в інституті, в нашому Хмельницькому університеті управління права він тоді називався, ЕНАІДА. Оформив я індивідуальний графік, з деканом домовився, і вже з третього курсу я працював. Тому моя трудова діяльність офіційна, як випускника, там 3 роки, але я ще й до цього працював 2 роки. Але все одно, вас запросили, чи ви самі подали своє резюме і заявку? Ні, я шукав, в мене було бачення. Розумієте, людина весь час вона прагне до більшого, прагне удосконалення як себе, так і навколишнього середовища. І коли вже на роботі ти розумієш, що є певна межа кожного, да, як кожної людини, так і будь-якого процесу. І коли ви розумієте, що вже межа досягнута, потрібно робити щось далі. Тому от таке було моє прийняте рішення. А ви не вважаєте, що ви засиділися вже на цій роботі? От, наприклад, з 25 вам зараз 36, 11 років ви на одній тій самій посаді, так? В одному то самому підприємстві. Да, я про це думав. І можливо, от на моє рішення працювати тут впливає той трудовий колектив. По першу чергу хотів би подякувати трудовому всьому колективу, тому що працюючи в такому колективі, це велике щастя і задоволення. Я про це думав. Але час покаже. Ну щось маєте собі вже на приміті? Думаєте, що можливо варто на якийсь інший щабель? Ні, дивіться, життя така справа, що і тим паче сьогоднішня, що дуже важко людині жити. Завжди думаєш, якісь проекти розробляєш. У мене паралельно там ще є декілька проєктів, декілька задумів, які я час від часу втілюю в життя. І таким чином і вдається мені. Наступне питання. Можливо, воно вам не сподобається стосовно знову вашої робочої діяльності. Дивилася знову вашу декларацію за 18-й рік, за 19-й ще, звісно, немає. Там у вас не дуже висока зарплата, як на керівну посаду. Ну, 91 тисяча гривень в рік. Тобто це приблизно 8 тисяч на місяць. А цих грошей вам вистачає, аби жити? І вам не... Ну, ви топ-менеджер вважаєтеся? Я дав у вашій попередньому запитанні відповідь, що в мене ще є декілька проєктів з яких я отримую доходи. Мені моя робота на макаронній фабриці подобається діяльністю з людьми. Тобто це аналогічно депутатство. За депутатство ми ж не отримуємо ніяких коштів. За 4 роки багато хто думає, що це людина отримує. Ви б могли запитатися, Олександре, а навіщо тобі те депутатство? Да? Тобто це стан душі. Хочеться змінити на краще. Там, наприклад, в моєму випадку мікрорайону Зерна. Підприємство – це дійсно, там зарплата у мене невисока, це трудовий колектив, якому я ще раз дякую. Тобто є атмосфера, є люди, є в мене ще інші там напрямки, в яких мені вдається себе реалізовувати, тому ми таким чином і живемо. У 2016 році вам вдалося заробити майже півтора мільйони гривень, але от 2017-2018 рік таких не було надходжень, з огляду на декларацію. А чого так? Там був такий прям прорив. Це дуже просто, це ж економіка. От ви запитуєте, там зарплата. Був рік вдалий, наприклад, за рахунок нього я і зараз можу жити, зокрема, і витрачаючи ці гроші в 19-му році. Можливо, 20-й рік принесе щось хороше. Всі ми чекаємо від нового року щось хороше, аналогічне, як і всі люди, теж цього чекають. Який бізнес у вас? Це бізнес надання послуг, бізнес, зокрема, в даному випадку був частково пов'язаний з наданням в оренду, посередницький. Тобто там багато в мене було кведів і вони саме принесли мені цей дохід. У 18-му році ви придбали ще й квартиру. Нову. Це правильно. Велику. Да. У вас 2 їх вже. Да.
дві машини, дві квартири і гараж. Нащо вам стільки того майна? Дві квартири, ви ж один, ви самотні. Ну, дивіться, квартири в мене не дві, а півтори. Тому що та квартира, про яку ви говорите, це квартира батьків, яка дуже давно у власності. І батьки, знаєте, кожні батьки живуть заради дітей. Ще років 10, можливо 15, ця квартира була оформлена, ну, в ній проживають батьки. Проживає мій батько та мати. І половина її оформлена там на це в реєстрах. От видно, половина на сестру, половина на мене. Тому квартири в мене до 35 років в житті не було своєї. Лише в 35 років я дозволив собі купити цю квартиру, причому яку купив за 2/3 суми, які заробив в 16-му році. Вона коштує 2/3 від тієї суми. На інші гроші я от зараз проживаю. Тому отак от. Ви вже справили новосілля? Про машини теж хотів би сказати, їх не дві. Якщо на сьогоднішній день подивитися там декорацію... Там ВАЗ є старий, здається. Так, то у мене ВАЗ, потім я одну продав, і зараз от дійсно в цьому році була зміна. Був ВАЗ в мене, і зараз інша машина. Да. Чи було у вас таке, що ви давали хабарі? Ну, якщо рахувати пачку цукерок як подяки, як хабар, тоді так. В більших масштабах ніколи нічого такого. Ви йдете на вибори наступні? Знаєте, дуже багато з моїх колег розчарувалися. Розчарувалися в тому, що от я вам казав, що я бачу можливість зміни діяльності депутата, його підвищення, його ефективності. Мої колеги це бачать. І багато хто з них, не буду фамілію говорити, сказали, що не будуть брати однозначно участі, їм це, ну, важко дається. Тому що люди, от ти коли виконуєш 2/3 оцих всіх завдань людей, 1/3 людьми тобою не задоволена. Це задоволення буває, виражається по-різному. Говорять про тебе погано, можуть десь ще щось. І ти думаєш, ти до депутатства був адекватною, правильною людиною. Тому що в депутати в основному балотуються люди там, певних моральних принципів, люди їх вибирають, тому що довіряють їм представляти інтереси. І коли ти стаєш цим депутатом, про тебе ще й погано говорять. Тому багато хто з моїх колег думає, а воно мені потрібно? Зокрема, і я перед собою ставив це питання неодноразово. Тобто ви ще не визначилися? Це точно не визначився, так. Депутати мають бачення. Їх не чують, дуже часто депутатів не чують. І була пропозиція, що давайте буде депутатський фонд в рамках міського бюджету. Коли до мене приходить громада і кажуть мені вже, де ці роботи, а я в фінуправління просто ці гроші направляємо, от прямо, от ми ж відчуваємо, ми ж депутати, ми відчуваємо, що потрібно на окрузі. А нам не дають можливості бути ефективним. Хто не дає? Система. Як це так? Система. Ну це так, знаєте, коли немає відповіді на якесь питання, то кажуть корупція або система. Да. Ну, дивіться. Імена, явки, паролі. Я це не приховую керівнику фінансового управління Сергію Ямчуку, який справляється своєю роботою, але на мене, я йому задавав запитання, чому саме ви визначаєте, от вам розпорядник, начальник ЖКХ, інші керівники дають всі свої звернення. Тобто звернення, які, уявляєте, яка система? Я, як депутат, даю їм звернення, що потрібно зробити, керівники управлінь, дать не дать. Потім дають на фінуправління, а в нас менше грошей, фінуправління, дать не дать. І тоді виноситься на сесію. Тобто банально депутат, який спілкується з громадою безпосередньо от в себе на окрузі, який от з ними їм дивиться в лице, після нього ще дві інстанції перерозподіляють його бачення розвитку мікрорайону. Саме тому я подавав звернення на Кабмін, щоб дали повноваження, тому що по бюджетному кодексу депутат є розпорядником. А в нас в місті зведено до того, що не депутат, а після депутата розпорядником є керівник управління, керівник фінуправління. І я керівнику фінуправління на передсесійному засіданні казав, що я буду посилати людей до вас. Якщо ви розпоряджаєтесь грошима, всі на окрузі люди, будь ласка, в фінуправління. Ви молодий, перспективний, вмієте заробляти, маєте власне житло, маєте автівку. Ви себе вважаєте так само російською мовою, завідним женихом? Ну, в жодному разі не погоджуюсь, тому що завідний жених – це якось звучить неправильно. Я, як і будь-який молодий чоловік, який має місце проживання, має транспорт, ну, якщо взяти зараз 100 чоловік, то що, я з них один такий буду? У вас є син. Так. Який ви батько? Скільки років вашому сину? 5 років сину. Батько, син має дати оцінку і інше. Я все, що можу, те роблю.
Але основна задача – це, щоб він виріс достойною, порядною людиною, і коли він виросте, теж йому, тобто зараз закласти, так, ці моральні принципи правильні, ну, от, до повноліття, а після повноліття закласти певні правильні принципи в веденні дорослого життя, наприклад, в своїй економічній діяльності. Тому така ситуація. Це дівчинка, їй потрібно, це дівчинка, це квіточка, їй потрібно виховувати. А син, він мусить бути чоловіком, чоловіком в житті, чоловіком в сім'ї. Тому закласти певні правильні такі, щоб він був достойним мужчиною. Тому вважаю, що... Граєтеся з сином? Однозначно, так. Що граєтесь? Що зараз грають сучасні діти п'ятирічні? Ну, в них зараз автівки, машинки, модельки, планшети, на що я стараюсь мінімізувати цей вплив планшетів і електроніки. Стараюсь. Чому? Ну, тому що... А це ж від цього вони нікуди не дінуться. Ну, дивіться, наприклад, я не маю планшета, маю мобільний телефон і не вважаю, що я чимось врізаний в житті. Тому що в мене ж реалізація нормальна в житті, я так вважаю, що так. Да. Не обов'язково мати планшет чи бути в гаджетах, щоб бути... Але це йти в ногу з часом. Ми не такі, як вони не такі, як ми. В нього є, в нього все є, але я стараюся, щоб це не було там... Ну, я по собі знаю, я після школи ходив, грав в футбол, катався на велосипеді, з друзями зустрічався, палкою водив по снігу. А це півдня я після школи проводив на вулиці. І мені хотілося, щоб і він проводив свій час правильно, виріс нормальним, здоровим, а не скалічив свої очі в телефоні. Скоро Новий рік. Хоча наші глядачі побачать цю програму вже після Нового року, але все одно, скоро Новий рік. Що будете бажати, Поділинку? Де будете святкувати? Вже знаєте? Хотілося б побажати, щоб цей 2020 рік, користуючись нагодою, звернутися до кожного хмельничанина, до кожного українця, до моїх рідних, до близьких, знайомих, щоб цей рік у нас був виключно вдалим в усіх напрямках, якими ми займаємося. Чи це робота, чи це особисті досягнення, чи це фінансові там моменти. Алілуя! Дякую за каву з перцем. Ну, хотілося б побажати, щоб в цьому році в кожного із нас... А звернення це, що я до людей звертався, ви потім ставите, так? Да? Я вино вчора пив. Юлі, з перчинкою можна? Будь ласка, да, таку, як мені. Я все-таки поставила якесь таке питання, яке вам не сподобалося. Було? Та ні, нормальні всі запитання. Ну, нормально. А ви переживали.